Перекриття траси Н-14. Та як? На Миколаївщині відзначили День поля. Дивіться у випуску. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні, 30 травня, на трасі Н-14 люди залишили автівки у ямах на дорозі, в результаті чого виникли затори. Люди кажуть, автомобілі залишили на дорозі, бо не можуть проїхати. Об 11:40 на місце події прибули працівники поліції та склали адмінпротоколи. Станом на 12:15 на дорозі залишилось 10 автівок і 31 протестувальник. Подробиці дивіться у наступних випусках новин. Сьогодні у Миколаївській школі номер 22 257 школярів складають зовнішнє незалежне оцінювання з фізики. В місті працює 3 пункти. На виконання завдань відведено 180 хвилин. Зареєструвалося на фізику і мали до нас прибути 289, 32 учні не прибули і пише 257 учнів сіли писати фізику, тест з фізики. Порушень не було. Всі ті, хто з'явився, вони були з документами, але були такі випадки, коли вже буквально за 1-2 хвилини до того, як ми мали закривати пункт, мами підвозили дітям паспорти, бо вони перекладали сумки в сумку і забували. Але на 10:50, коли пункт було закрито, всі діти приступили до виконання. Сільськогосподарська техніка, 248 сортів ранніх зернових культур та 50 сортів гібридів. Все це було представлене на Миколаївщині у селі Сенченому Миколаївського району у рамках проведення Міжнародного дня поля. Селекційні досягнення більшості наукових установ України і зарубіжні деякі фірми представлені. Тобто виробник може подивитись в порівнянні дуже багато сортів. Що стосується селекційного інституту, який є провідним на сьогодні в Україні по селекції пшениці, представляє на сьогодні 32 сорти озимої м'якої пшениці, 10 сортів озимої твердої пшениці. У Миколаєві на території однієї з судноплавно-стевідорних компаній рятувальники та адміністрація об'єкту відпрацювали дії на випадок пожежі. За легендою, внаслідок виходу з ладу підшипнику на валу стрічкового транспортера закритої галереї на висоті 45 метрів над зерносховищем виникла пожежа та обрив стрічки транспортеру. Після спрацювання сигналізації до місця направлено 2 працівників. Після відкривання технічного люку стався вибух з подальшим розповсюдженням полум'я. На місце події направили пожежно-рятувальні підрозділи Заводського, Центрального, Інгульського районів міста. На момент прибуття першого розрахунку загальна площа пожежі склала 50 квадратних метрів та існувала загроза розповсюдження вогню по транспортерам та в зерносховищі. Співробітники аварійно-рятувального загону за допомогою альпіністського спорядження спустили непритомних постраждалих та передали медикам. В цей же час черговими караулами прокладено магістральні лінії, подано стволи на гасіння умовної пожежі та захист транспортерної стрічки. Проводилося тактико-спеціальні навчання на базі Донецької судоходно-стервідерної компанії по гасінню умовної пожежі на елеваторній установці. Згідно тактичного задуму виникла пожежа на транспортерній стрічці на висоті біля 45 метрів. Внаслідок загорання виник вибух, там було 2 постраждалих. До навчань залучалися 9 одиниць техніки Головного управління ДСС України в Миколаївській області. Оцінка навчань добра. На цьому я з вами прощаюсь. Наступний випуск новин дивіться о 17:00.